Остаточні обвинувачення усім 24 українським морякам висунуло слідче управління ФСБ Росії. Про це написав адвокат затриманих Микола Полозов у своєму Фейсбуці. Далі триватиме ознайомлення із зібраними матеріалами, а це 20 томів. За словами Полозова, наступного тижня слідчі клопотатимуть про продовження терміну тримання під вартою для полонених. 17 липня – попередня дата наступного судового засідання.